на цю тему буду говорити з Андрієм Коваленком, голову Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. Долучаємо до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава. Отже, склад з шахедами в Краснодарському краї. Зберігалося близько 400 ворожих дронів. Що вам відомо? Всі знищені? Чи всі знищені, буде видно по спутникових знімках, звісно, також по певній інформації, яку отримає розвідка, але безпосередньо влучання було, детонація була, тому бойові частини шахедів значної кількості були вибиті. І знаючи те, що ворог любить тримати дуже близько під відкритим небом, як боєприпаси, так і будь-яку ударну зброю, то значна кількість точно була знищена. Враховуючи, що ворог зараз виробляє, за різними даними, від 50 шахедів на день, темпи, ну, такі у них виробництва, тут важливо також вибивати безпосередньо саме виробництво шахедів. І впевнений, що рано чи пізно ми дізнаємось гарні новини по знищенню підприємств, які виробляють шахеди у Росії. Переходимо на наступний об'єкт. Ціль – аеродром в Республіці Адигея. Місцева влада заявила про евакуацію. Що відомо, що там вразили? Вражені були, знову ж таки, резервуари паливно-мастильних матеріалів. Там же стояли сушки, в тому числі, тобто паливо – це критична річ для бойових вилітів. Паралельно з цим було знищені певні запаси боєприпасів безпосередньо на цьому аеродромі. Відповідно, працювали ГУР, працювали СБУ, Сили спецоперацій, також працювали Сили безпілотних систем. А літаки? Літаки, будемо бачити, чи було пошкодження. Я впевнений, що Генштаб відзвітує у випадку наявної інформації щодо цього. Напередодні поблизу міста Карачев у Брянській області РФ Сили оборони уразили найближчі до лінії фронту 67-й арсенал ГРАУ. В російському Міноборони при цьому розказали, що всі дрони збили. Тоді що горіло? Горів безпосередньо 67-й арсенал, де зберігалися, зокрема, каби, зберігалися боєприпаси, артилерійські, в тому числі, які отримали росіяни від КНДР. Також була інформація про наявність іранських боєприпасів там. Цей арсенал ледь не найближчий до кордону, понад 100 кілометрів дистанція. Тобто можна говорити, що якби Захід дав дозвіл нарешті на удари вглиб російської території західною зброєю, вибивалося все набагато швидше. Ми так це будемо вибивати, Україна все зробить відповідно. Але просто можна було б це робити швидше і західною зброєю, так чи інакше. І припинити пошвидше терор, і інтенсивність ударів знизити ворога по прикордонню, по Харкову, по Сумах, кабами в тому числі, відповідно. Так що це дуже вдала операція, так само було. Знову ж таки, повторюсь, відзначу, що працюють дуже злагоджено ГУР, Служба безпеки України, Сили спецоперацій, Сили безпілотних систем безпосередньо проводять ідеальні операції зараз, і честь і хвала їм. Так, честь і хвала. А скажіть, а ви аналізували, от якщо зібрати всі оці знищені, кількість знищеного, так само і паливно-мастильні матеріали, як це впливає на логістику, тобто наскільки послаблює, і коли це стане відчутно на фронті? Воно відчуватися буде і відчувається на різних напрямках. Наприклад, склад у Торопці, ми всі пам'ятаємо, один з найбільших, це склад стратегічний, тобто він, там зберігається зброя, від якої залежить терміни, які Росія зможе вести інтенсивну війну, тобто великі запаси зброї. Те, про що ми говоримо зараз, це тактичні склади безпосередньо, оскільки вони близько до фронту, від цього залежить інтенсивність безпосередньо щоденних операцій російської армії, зокрема, якщо говоримо про Адигею, то це кількість вильотів бойових авіацій, СУ, безпосередньо, в тому числі від цього залежить. Так само і боєприпаси на 67-му арсеналі ГРАУ, вони постачалися на Курський напрямок. І від цього залежало щоденне, просто інтенсивність щоденних дій російської армії там. Звісно, цих складів достатньо. Росія може перебудовувати через кілька днів, через тиждень логістику. Але вони постійно втрачають терміни,
в якій вони можуть так інтенсивно воювати. Тобто кількість місяців, будемо так говорити, інтенсивної війни для них скорочується. І це ключова ціль. Просто позбавити їх можливості вести інтенсивну війну. А вони запланували інтенсивну війну на рік. Ну от такі вибивання логістики, воно скорочує ці терміни для них. А нафтобаза у Феодосії, те, що вона палає вже четверту добу, я так розумію, що можна назвати це тактичним складом, найближчим до фронту. Які напрямки якраз забезпечувалися паливом? Там, в принципі, це не стільки нафтобаза, скільки, в принципі, більш складний комплекс, від якого залежить загалом постачання палива, ну і наявність палива у Криму безпосередньо на півострові, яким користується угруповання російської армії, яке там знаходиться. Безпосередньо загасити таку велику пожежу просто неможливо. Воно буде горіти, поки не догорить. Ну просто це неможливо. Там те, що вони гасять, це швидше для картинки вони роблять. Звісно ж, це вплине безпосередньо на логістику російської армії, зокрема на Запорізькому напрямку, де вони здійснювали певне накопичення для тактичних певних дій своїх там. І відповідно так само це вплине на запаси угруповання військ, яке веде операцію безпосередньо в районі Вугледара так само. Пропоную співставити. От є складова – це озброєння, це техніка, а є піхотна складова – людський ресурс. Російська влада планує найближчі 3 роки набирати на контрактну службу в армію щонайменше 225 тисяч осіб щорічно. До 1,5 мільйона збільшити. Відкритої мобілізації немає. От якщо навіть вони назбирають такий ресурс і збільшать армію, і ми співставляємо з тією складовою, про яку ви кажете, що в них запасів на рік, то все ж таки, на який строк ми виходимо в цьому рівнянні? Дивіться, є інформація розвідки, зокрема, не тільки на української інформації, британської розвідки, те, що ворог у вересні втрачав понад тисячу людей на день безпосередньо в тих штурмах, які вони проводять. Відповідно, можна рахувати кількість втрат, з чим пов'язані втрати, зокрема з тим, що вибивається активно техніка ворога і не встигають вони відновлювати техніку. Також вони не встигають техніку десь знаходити, зокрема в КНДР, в тому ж таки. Відповідно, коли немає техніки, йдуть величезні втрати людського матеріалу. Я буду називати росіян виключно матеріалом. От, тому в даному випадку ворог проводить набір контрактників, виключно для того, щоб зберегти, бодай, армію в якомусь такому бойовому вигляді до 2027 року. Але й розглядає можливість ведення війни, звісно ж, тими людьми. Втім, можна говорити про те, що режим Путіна розуміє непопулярність рішення про мобілізацію і намагається на нього найти за рахунок набору цих контрактників. Тобто, паралельно з великими втратами вони намагаються набирати, щоб ці втрати хоч якось компенсовувати. Тому, якщо говорити про інтенсивну війну, ця кількість людей на рік, вона ніяк не говорить про те, що ворог готовий прям воювати інтенсивно до 27-го року. Інтенсивної війни вони намагаються все ж таки розтягнути на рік своїх можливостей. Це економіка, це люди, і це наявність БК. В тому числі вони дуже залежать від КНДРівського БК. На 40 понад відсотків у них зараз артилерійських боєприпасів, мінометних та інших з КНДР постачається. Їх ВПК не порається з такою інтенсивністю війни зараз. А КНДР – це теж не вічна історія. Але це ще може і бути джерелом людського ресурсу, до речі, які останні звістки про введення військ КНДР? Як підсилення російської армії? Наразі це гіпотези. Те, що відомо, це наявність безпосередньо інженерних, певних військових, які супроводжують вантажі зі зброєю, які постачає КНДР, які фіксують, будемо так говорити, брак цієї зброї, які гинуть, в тому числі від наших ударів, але які не беруть участь у жодних бойових діях безпосередньо. Це виключно, знаєте, такий супровід до озброєнь, які надаються російській армії. Проведення будь-яких якихось батальйонів КНДР, що ще, ну, такої інформації реально немає, відповідно, я сумніваюся, що це відбудеться.
Пане Андрію, дякую за інформацію і за вашу участь в ефірі. Це був Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України.